У зв'язку з карантинними заходами у Слов'янську розпочали санітарну обробку під'їздів у багатоквартирних будинках. За графіком комунальники дезінфікують під'їзди. Почали дезінфікувати з понеділька, проводити дезінфекцію домів. Уже почали дві вулиці повністю провели, майже около 15 домів. З сьогоднішнього дня вже три дома обработали, обрабатуємо мусорокамери, закриваємо. Найбільшу увагу приділяють місцям, яких масово торкаються громадяни. Поштові скриньки, дверні ручки, поручні, ліфти. Дівчатки протирають, раствори використовуємо безпечні на основі хлору. Обрабатуємо. Так. Така обробка проходитиме щотижня. Також для недопущення розвитку інфекції в будинках будуть заварені сміттєпроводи, повідомили управляючі компанії. Обробляють дезінфекторами і зупинки громадського транспорту. За ініціативою міської влади працівники МНС обробляють місця скупчення людей дезінфікуючими засобами. Слов'янці ставляться до такої ініціативи позитивно. Дуже положительно. Це навіть не те, що це навіть цей питання не обговорюється. Це потрібно. Це обов'язково потрібно, щоб далі не продлювалася ця інфекція. Загалом у Слов'янську близько 100 зупинок. З введенням карантинних заходів на обмеження переміщення у громадському транспорті пасажирів стало значно менше, але зупинки все ж оброблятимуть регулярно. Відділом ЖКХ були закуплені дезсредства, передані МЧС для дезінфекції місць общественного пользования. В першу чергу будуть дезінфіцироваться остановки, місця возле, де стоять вулиці, на вулиці люди, в очередях перед магазинами, також на площаді, ну і де найбільше скоплення людей постійно знаходяться. Роботи з дезінфекції проводитимуть спільно з працівниками служби з надзвичайних ситуацій. Все необхідне для цього, кажуть, є в наявності.